Зимові купання та столичні побоїща, екс-мер Олійник і ліфт для котів. Минулий тиждень у соцмережах був надінформативним. У популярній групі «Типові Черкаси» дописувачі обговорювали все – від музичних хітів 2013-го до надзвичайних подій у Києві. Які ж теми очолили рейтинг популярності в нашому традиційному вівторковому циклі? Черкаська пенсіонерка прославилася на все місто. Її винахід – ліфт для кота – оцінила майже 1000 типових черкасців. Свого домашнього улюбленця Олександра Михайлівна на двір спускає у пакеті на мотузці. Як нагуляється, кіт сам застрибує назад у пакет, а господарка підіймає його у квартиру. Ця тема полишає минулий тиждень із бронзою. Срібло у рейтингу за новоспеченим народним депутатом Михайлом Поплавським. Свій перший день у Раді обранець черкастів назвав жестю. Автор посту процитував співавчого ректора після першого робочого дня на новому місці. Дописувачі новообраному нардепу поспівчували винятково із сарказмом. Єдина віртуальна захисниця Поплавського виявилася його колишньою студенткою. Усі рейтинги популярності у групі «Типові черкаси» б'ють теми про надзвичайні події у Києві. Інтернет-дописувачі минули увагу ні останні закони, ухвалені президентом, ні побоїща на Грушевського. У довжелезних стрічках коментарів сходяться в одному. Без таких радикальних заходів зміни Україні не настануть. От правда, далеко не всі готові їхати у Київ із підтримкою.